У цьому відео ви послухаєте реальну історію про викрадення Мони Лізи. Розуміння на слух є важливим елементом вивчення англійської мови, оскільки воно покращує навички вимови, поглиблює словниковий запас та допомагає усвідомлювати різноманітні варіанти виразу та акцентів. The rain was pouring down like buckets when I was summoned to the city hall to report on the stolen Mona Lisa. Дощ лив, наче з відер, коли мене викликали до міської ради, щоб доповісти про викрадену Мону Лізу. My name is Pierre and I'm a junior detective. I've been involved in investigating this case. Мене звуть П'єр, і я молодший детектив. Я брав участь у розслідуванні цієї справи. A large crowd had gathered in the hall, and the theft of this painting had stirred up a lot of commotion and countless speculations. В залі зібралася велика громада, а крадіжка цієї картини викликала багато хвилювання і безліч припущень. The French government, Kaiser Wilhelm II, anarchists, millionaires, and avant-garde artists were all implicated in the accusations. Французький уряд, кайзер Вільгельм II, анархісти, мільйонери та авангардні митці – всі вони потрапили під підозру. However, the culprit was neither an anarchist nor an artist, nor someone mentally unstable. Проте злочинцем не був ані анархіст, ані митець, або хто-небудь із психічними порушеннями. The solution was very close, but it took 2 years to recover the painting. I began my report. Рішення було дуже близьким, але для повернення картини знадобилося 2 роки. Я почав свій звіт. The theft occurred on August 21, 1911. Крадіжка сталася 21 серпня 1911 року. On that day, the museum was closed to visitors. Museum staff didn't immediately notice the disappearance. Того дня музей був зачинений для відвідувачів. Працівники музею не відразу помітили зникнення. The theft became known the next day when a restoration artist Louis Barry came to the Louvre to make a copy of the Mona Lisa. Крадіжка стала відома наступного дня, коли художник-реставратор Луї Беррі прийшов до Лувру, щоб зробити копію Мони Лізи. But the painting was not found in its usual place. Але полотно не знайшли на його звичайному місці. What measures were taken? Mr. Daumier asked. Які заходи були прийняті? Запитав містер Дом'є. We closed all exits and conducted a search that yielded no results. Ми закрили всі виходи і провели обшук, але нічого не виявили. Initially, suspicion fell on museum staff, including the Louvre director. Спочатку підозра впала на працівників музею, у тому числі на директора Лувру. The investigation was led by Alphonse Bertillon. Розслідування очолював Альфонс Бертійон. Mr. Bertillon used the anthropometric method. Each suspect's height, head size, arm and leg length, etc. were measured. Пан Бертійон використовував антропометричний метод. Вимірювали зріст, розміри голови, довжину рук і ніг тощо у кожного підозрюваного. The measurements were compared with the data of known criminals in the files, along with witness testimonies. Виміри порівнювали з даними відомих злочинців у файлах, разом із свідченнями свідків. Is it true that there were fingerprints of the criminal on the frame and glass of the painting? Mr. Daumier asked. Це правда, що на рамі та склі картини були відбитки пальців злочинця? Запитав містер Дом'є. Yes, but Mr. Bertillon decided to check the fingerprints of only 270 individuals. Among them, the perpetrator who committed the robbery was not found. Так, але пан Бертійон вирішив перевірити відбитки пальців лише 270 осіб. Серед них злочинець, який вчинив крадіжку, не був знайдений. We interviewed all the custodians. Everyone was sure that the painting couldn't have been taken out of the museum. Ми опитали всіх сторожів. Усі були впевнені, що картину не можна було винести із музею. We kept searching, but found nothing. Police squads inspected trains, stopped people, checked luggage. I continued. Ми продовжували пошуки, але нічого не знайшли. Поліцейські загони перевіряли поїзди, зупиняли людей, перевіряли багаж. Я продовжив.
connected to the theft of the Mona Lisa was indeed a Louvre employee. Пов'язаний з крадіжкою Мони Лізи дійсно був працівник Лувру. A young Italian named Vincenzo Peruggia had recently taken on a seasonal job at the museum. Молодий італієць на ім'я Вінченцо Перуджія нещодавно отримав сезонну роботу в музеї. He worked as a glassmaker and crafted a protective screen for Da Vinci's masterpiece. Він працював фахівцем з обробки скла і виготовив захисний екран для шедевра Да Вінчі. Then, on a Monday when the Louvre had no visitors, he entered the hall, took the painting off the wall. Отже, у понеділок, коли в Луврі не було відвідувачів, він увійшов до зала, зняв картину зі стіни, Went down a side staircase, removed it from the frame, wrapped it in his jacket, and calmly walked out of the museum. спустився східцями на бічний вихід, вийняв її з рамки, обгорнув у свій піджак і спокійно вийшов із музею. Among the suspects was also the Argentine collector Eduardo de Valbuena, who shortly before the theft ordered 6 copies of the Mona Lisa. Серед підозрюваних також був аргентинський колекціонер Едуардо де Валуерно, який незадовго до крадіжки замовив 6 копій Мони Лізи. He sold all the copies, presenting them as the stolen original. Він продав усі копії, представляючи їх як вкрадений оригінал. According to one version, he was the mastermind behind the theft, and Peruggia was just the executor. Згідно з однією версією, він був головним ініціатором крадіжки, а Перуджія лише виконавець. Having earned millions on forgeries, Valbuena disappeared, and proving his involvement was unsuccessful. Заробивши мільйони на фальсифікаціях, Валуерно зник, і доведення його залучення було безуспішним. In December 1913, a Florentine antiquarian received a letter from France offering to sell Leonardo da Vinci's Mona Lisa. У грудні 1913 року флорентійський антиквар отримав листа з Франції із пропозицією продажу Мони Лізи Леонардо да Вінчі. The antiquarian proposed to meet, and soon a young man arrived in Florence. Антиквар запропонував зустрітися, і незабаром до Флоренції прибув молодий чоловік. Claiming to have decided to return the Italian artwork stolen by the French to its homeland. Заявляючи, що вирішив повернути італійський твір мистецтва, вкрадений французами на його батьківщину. The antiquarian conducted an expertise, confirmed the authenticity of the painting, and reported to the Italian police. Антиквар провів експертизу, підтвердив автентичність картини та повідомив італійській поліції. Vincenzo Peruggia did not deny his guilt, and admitted that he committed the theft with the sole purpose of restoring historical justice. Вінченцо Перуджія не заперечував свою провину і зізнався, що вчинив крадіжку з єдиною метою відновлення історичної справедливості. He wanted to return to the Italians what rightfully belonged to them. Він хотів повернути італійцям те, що законно належало їм. On December 31, 1913, the Mona Lisa was brought back to Paris. У 1913 році, 31 грудня, Мона Ліза була повернута до Парижа. It was guarded by 20 policemen. The painting was hung back in its original place in the Louvre. Охорону картини забезпечували 20 поліцейських. Картина була повернута на своє первісне місце у Луврі. The theft. Крадіжка. The perpetrator. Винуватець. Accusations. Звинувачення. Fingerprints. Відбитки пальців. Robbery. Пограбування. Custodian. Сторож. Suspects. Підозрювані. The executor. Виконавець. Involvement. Участь. Нор – це слово, що вказує на відсутність обох варіантів або виключає один із двох. У даному випадку фраза «neither man nor» вказує на відсутність обох альтернатив – антиквара, художника і особи, хворої на розум. Paint the town red. Вийти та приємно провести час, зазвичай з вживанням алкоголю та танцями.
After finishing their exams, the students decided to paint the town red. Після завершення іспитів студенти вирішили влаштувати собі веселий вечір. Canvass the area. Це вираз означає ретельно обстежувати або досліджувати певну область. The detectives decided to canvass the area for witnesses to the crime. Детективи вирішили оглянути район для пошуку свідків злочину. Brush it off. Знехтувати чимось як неважливим або невартим хвилювання. Despite the criticism, he always manages to brush off negative comments and stay focused on his goals. Незважаючи на критику, він завжди вміє не звертати увагу на негативні коментарі і залишатися зосередженим на своїх цілях. Art is the lie that enables us to realize the truth. Pablo Picasso.